Зростає державний борг, а разом із ним і відсотки за його обслуговування. У бюджеті 2010 на такі цілі заплановано понад 14 мільярдів гривень. 10 із них підуть на сплату процентів за внутрішніми позиками. Решта – за зовнішніми. Першу суму економісти пояснюють дорогими короткостроковими облігаціями, які Міністерство фінансів розміщувало у 2009-му під 30-36% річних. Слідуючий рік обслуговування державного долгу як мінімум має удешевитися. Росте, звісно, його об'єм, да, но доходності знижуються. Зараз доходності по внутрішнім державним облігаціям знизились там до 7-13%, то ж саме відбувається із доходностями єврооблігацій. До речі, державний борг нині становить 36% від ВВП країни. Більше як 215 із них – зовнішні позики і майже 125 – внутрішні. Дефіцит бюджету, який маємо зараз, за словами фахівців, до кінця 2010-го призведе до збільшення обсягу кредиту ще на 100 мільярдів. Скорочення дефіциту, який зробив уряд, воно буде проїдатися зростанням боргу. Тобто, якщо борг зросте протягом року на 100 мільярдів, то це за нього треба платити відсотки. Це знову додаткові видатки бюджету. Країна мусить вирулити з цієї ситуації. Приміром, у 2008-му на обслуговування державного боргу йшло майже 4 мільярди гривень, а це трохи більше, ніж 1,5% від доходів бюджету. Роком пізніше сума сягнула 9 мільярдів і вже 4% від надходжень до скарбниці. Нині це 5,5%. Чимось новим не буде й 2011-й. На виплату відсотків за позиками, за оцінками економістів, необхідно буде вже понад 19 мільярдів гривень. Цифри вагомі, утім, не критичні. Важче буде потім, коли доведеться сплачувати не тільки проценти, а й повертати 11 мільярдів доларів кредиту МВФ. Нагадаємо, країна їх позичила за прем'єрства Тимошенко у 2008-му. Пік погашення припаде на 2012-13 роки. Гроші отримали Нацбанк та уряд. Першим платитиме НБУ. Він завинив 6 мільярдів доларів. Ці кошти свого часу пішли на поповнення золотовалютних резервів. Решту має віддати Кабмін, який покривав дефіцит бюджету. Національному банку набагато простіше виплатити будь-який зовнішній борг через те, що в нього достатньо резервів. Що стосується бюджету, тут ситуація трошки інша, тому що уряд не має валютного запасу. Уряд або має таким чином проводити свою політику, щоб доходи бюджету перевищували видатки і цю різницю, цей профіцит направляти на виплату боргу, або він має залучати новий борг для того, щоб погасити попередній. Нову позику уряд вже отримав і, знову ж таки, від МВФ. Нагадаємо, перший транш за програмою «Стендбай», який становить 1,9 мільярда доларів, вже в Україні. Більша його частина піде на покриття дефіциту бюджету. Решту спрямують до золотовалютних резервів Нацбанку. Цей кредит також короткостроковий, лише на 2,5 роки, але дешевий. За оцінками експертів, його вартість близько 5% річних. Хоча, за словами фахівців, державі найкраще залучати гроші через емісію єврооблігацій. Кажуть, вони дорожчі, однак на 30 років. Таким чином можна буде зменшити щорічні витрати на обслуговування зовнішнього боргу, розтягнувши його в часі. Маріам Оганесян, Сергій Голіков, Валерій Наумов, Український бізнес-ресурс.